Я запізнилася сьогодні на мітинг Цюріху щодо річниці війни. Я йду, і люди вертають з нього. Вони, їх можна впізнати за прапором на спині і російською мовою. Я вже на тих років, що можу підійти. Сказати слава Україні тим, хто розмовляє російською. Важко це усвідомлювати. І дивлячись на те, що скільки всього, через що, і яким чином пройшла Україна, якою боротьбою, люди досі не прийшли до тями. Що мова таки має значення, і що, якщо ти в іншій країні, тим паче. Сьогодні річниця. Криво, косо, якось там. Ви могли б розмовляти, намагатися. Наприклад, в мене на роботі всі прийшли на Україну. Поступово, один за одним, але перейшли. В мене є така можливість, якщо ми багатонаціональна компанія, звісно, що ми працюємо не на Україну, ми працюємо на американців, особисто на інші, на інші, але це просто посередники, і вони, звісно, що працюють, знають англійську, як таку. І, тобто, у нас є вибір, ми обираємо, або якщо людина не знає українську, ми кажу, ми розмовляємо англійську, все, крапка. До речі, податки ми продовжуємо сплачувати на протязі всієї війни, ми сплачуємо в український бюджет. Немалі. Це все, що я хотіла сказати. Зараз вже не йдуть ті люди, що перед тим, як я почала знімати це відео, може вони чують мене і не хочуть нічого казати. Але виходячи з того, що я побачила, мітинг вже скінчився, і я думаю, що він почався, як завжди, там, на Бахмуті. І ну, я констатую факт, люди хочуть тут залишитися, це їх право, їм не потрібно. Мова як така, тож це добре, що вони тут лишаються, що вони будуть вчити іншу мову, що вони будуть розвиватися. Це дуже добре, я за них дуже рада. Але якщо повертатися в неньку, а вона поверте не гірше, ніж навіть Цюріх. Не гірше, просто пошматана, побита, скривавлена. Але далеко не гірше. Вона чистіша. Тож плекайте мову. Політь бур'ян. Розмовляйте нею, попри все. Попри всі забобони і багато хто чого каже, ви відповідальні тільки за себе. Тож будьте гідними дітьми своєї країни. Це просто, це ви мусите бути ними. Ви будете представляти тепер її усюди, на жаль.